Вітаю! В ефірі спільний телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сумської області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам. Поради фахівців. Та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Димові пастки. Вогнеборці рятували людей під час пожеж у багатоповерхівках. Небезпечна знахідка. Лісник натрапив на арсенал боєприпасів Другої світової. Із вогнем не жартуй, життя своє цінуй. У Сумах визначали найкращу дружину юних пожежних. Про це та інше докладніше. Упродовж минулих тижнів в обласному центрі виникали пожежі, що ставили під загрозу життя мешканців багатоповерхових будинків. Через сильне задимлення люди опинялись у смертельній небезпеці. Їм на допомогу приходили сумські вогнеборці, які з небезпечної зони врятували 3 людей. Ще 7 осіб евакуювали. У Сумах в одній із 9 поверхівок на проспекті Лушпи сталася пожежа. Загорілась квартира на 4-му поверсі. Сильне задимлення сходовими клітинами поширилось на весь під'їзд. Гуляли на площадці возле садика номер 18 і бачили, що йде чорний дим. Ну, спочатку було непонятно, що горить, потім вже, коли вийшли поближе, побачили, що це... Я зрозуміла, що горить в нашому під'їзді. Було дуже багато диму. Працювати рятувальникам довелось в апаратах для захисту органів дихання. У димовій пастці опинились 2 літніх мешканців квартири на 9-му поверсі. Під час ліквідації пожежі поступила інформація, що на балконі 9-го поверху знаходяться літні чоловік та жінка, які самостійно не можуть покинути задимлену зону. Ми вдягнули апарати захисту органів дихання, піднялися на 9-й поверх, де знайшли цих чоловіка та жінку. Вдягнули на них маски від апаратів та вивели на свіже повітря. Також було організовано евакуацію із небезпечної зони ще 3 мешканців під'їзду. Одночасно рятувальниками проводилось гасіння загоряння з 2 боків – з вулиці за допомогою автодрабини та з під'їзду. Всього до ліквідації пожежі залучалося 15 чоловік особового складу та 5 одиниць спецтехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В 19.32 пожежу вдалося локалізувати, в 19.56 ліквідувати. Внаслідок пожежі опіки стопи отримала літня мешканка квартири, досталося загоряння. За попередніми висновками фахівців, пожежа могла статися через коротке замикання електромережі. Наступного дня загоряння сталося у 5-поверхівці на вулиці Супруна. Горіння відбулося у квартирі на 4-му поверсі. У під'їзді утворилося задимлення. Використовуючи захисні апарати, вогнеборці потрапили до безпосереднього осередку пожежі і приступили до гасіння. Одночасно із небезпечної зони пожежники врятували 1 людину. Ще 4 осіб евакуювали. Під час ліквідації пожежі на 5-му поверсі була виявлена жінка, яка знаходиться в задимленому середовищі. Після включення в апарати ми піднялися на 5-й поверх. На неї надягнули маску захисту органів дихання і вона була виведена на свіже повітря. За попередніми висновками фахівців, пожежу, ймовірно, могло спричинити коротке замикання електромережі. Для попередження виникнення загоряння у вашій оселі дотримуйтесь правил пожежної безпеки та будьте максимально обережними у поводженні з вогнем. Якщо ж у будинку все ж таки виникла пожежа, не піддавайтеся паніці. Зателефонуйте за номером 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. При невеликому загорянні спробуйте загасити його самотужки, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо ліквідувати полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя. А у Сумах на вулиці Врожайній працівники служби порятунку проводили реанімаційні заходи врятованому чоловікові до прибуття лікарів екстреної медичної допомоги. Загоряння сталося в одному з приватних житлових будинків. У будівлі спостерігалось сильне задимлення. Під час проведення розвідки у кімнаті вогнеборці виявили непритомного господаря. Його винесли на вулицю, а до прибуття лікарів рятувальники за допомогою захисного апарату на стисненому повітрі проводили постраждалому штучну вентиляцію легень. Працівники, що прибули на місце пожежі, надали постраждалому необхідну допомогу та терміново доправили його до лікарні. У Сумах та Шостці вогнеборці приборкували пожежі в автогаражних кооперативах. У Сумах пожежа сталася в автокооперативі на вулиці Лебединській.
В одному із гаражів загорівся автомобіль. На гасіння прибув черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини. Силами двох відділень вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння та запобігти розповсюдженню полум'я на інші гаражі. Як було встановлено, у гаражі проводився ремонт авто. Спричинило ж загоряння, за попередніми висновками фахівців, порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрогазосварювальних робіт. У Шостці, приборкуючи пожежу в гаражі, вогнеборці врятували від знищення автомобіль, що знаходився всередині, та відвернули небезпеку перекидання вогню на інші гаражі. З травневими святами розпочався період традиційного відпочинку населення на природі. Проте безвідповідальність людей у поводженні з вогнем може призвести до пожеж, що завдають значної шкоди довкіллю. Якщо загоряння вчасно не виявити, воно може швидко поширитись та перетворитись у масштабну пожежу, створюючи загрозу для розташованих поруч населених пунктів об'єктів життєзабезпечення. Тому рятувальники звертають увагу громадян на необхідність суворого дотримання вимог пожежної безпеки під час перебування в лісових масивах. Не допускайте необережності у поводженні з вогнем. Не розводьте багать та не кидайте недопалки на землю, особливо там, де наявна суха підстилка. В жодному разі не випалюйте суху рослинність на землях лісового, природнього заповідного фонду, сільськогосподарських угіддях та на відкритих територіях. Не створюйте смітники, тим більше не підпалюйте їх. Варто нагадати, що згідно законодавства, правила пожежної безпеки в лісах України є обов'язковими для виконання всіма громадянами, а їх порушення тягне за собою адміністративну або навіть кримінальну відповідальність та відшкодування винуватцями завданих збитків. У випадку виявлення пожежі, що тільки починається, наприклад, невелике загоряння трави або тліючу лісову підстилку, спробуйте загасити його самотужки. Іноді досить просто затоптати полум'я або збити гілками листяних порід дерев, закидати піском чи ґрунтом. Після цього варто почекати і переконатися, що вогонь не загориться знову. Якщо пожежа досить значна, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101. Повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. У Лебедині в чотирьохповерховому житловому будинку на вулиці Гастело загорівся балкон. За попередніми висновками фахівців, спричинили займання дитячі пустощі з вогнем. Пожежу виявив господар квартири. Оскільки балкон був облицьований легкозаймистими матеріалами, полум'я швидко поширювалось. Вогнеборці швидко локалізували загоряння та запобігли його перекиданню безпосередньо на помешкання. На місці працювала слідча оперативна група, за попередніми висновками якої спричинили займання дитячі пустощі з вогнем. Котре наголошуємо, шановні батьки, не залишайте дітей наодинці з сірниками, запальничками або іншими джерелами відкритого вогню, оскільки такі пустощі можуть призвести до пожеж, значних матеріальних збитків, а інколи навіть і до людських жертв. На Краснопільщині арсенал боєприпасів часів Другої світової війни знешкодили піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У лісі поблизу села Великий Бобрик місцевий лісник натрапив на 12 мінометних мін. Про це чоловік повідомив правоохоронців. На місце з Ромнів прибули піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102. Фахівці виявили ще 190 вибухонебезпечних предметів. Боєприпаси часів Другої світової війни рятувальники вилучили, вивезли та знищили у спеціально відведеному місці. Щоб торговельні центри та інші об'єкти з масовим перебуванням людей не стали пастками для своїх відвідувачів, в Україні тривають масштабні перевірки. Рятувальники продовжують інспектувати заклади щодо дотримання вимог пожежної безпеки. У Конотопі рятувальники інспектували торгівельний центр АБЦ на відповідність вимогам пожежної безпеки та обізнаності персоналу щодо дій при пожежі. Знаєте номер екстреного виклику пожежної частини? Знаємо. 101. З два виходи, закриваємо роти, виходимо з відділу і на вулицю. Загальна площа даного об'єкту понад 1300 квадратних метрів. Тут працює близько 30 осіб. Власники центру запевняють, що постійно проводять інструктажі для орендарів. Ну, по правилам поведінки, тобто ми проходимо якісь тренінги, якісь проходять інструктаж орендатори, які в випадку пожежі, срабатування пожежної сигналізації, тобто закривається відділ, дзвониться в першу чергу служба 101 пожежної охорони, оповіщення і відбувається евакуація. Аби перевірити, наскільки чітко відпрацьовані дії персоналу торговельного центру на випадок пожежі, розпочинається навчання. Вже на вулиці рятувальники нагадали присутнім, як використовувати вогнегасник.
знімаємо запобіжник. Ми виділили, да? Направляємо в осередок виникнення пожежі і нажимаємо. Добре. У шостці в універмазі сталося умовне загоряння. Спрацювала пожежна сигналізація. Добровільна пожежна команда з числа персоналу приступила до гасіння. Адміністрація організувала евакуацію відвідувачів. У нас створені пожежні дружини. Люди знають, як вести себе в цих ситуаціях, тобто як евакуювати людей. Знають, як обращатися з вот этими вот огнетушителями і рукавами в тому числі. У нас в здании знаходиться тільки 22 кран-комплекта, которые тоже два раза в год они проходят проверку. На місце виклику прибули рятувальники. Використовуючи захисні апарати, вони потрапили до безпосереднього осередку умовної пожежі та ліквідували її. Одночасно з цим, за допомогою автодрабини, вогнеборці спустили з будівлі двох людей, які не встигли вчасно евакуюватися. Після практичного відпрацювання дій на випадок пожежі, працівники служби порятунку приступили до безпосереднього інспектування об'єкту на відповідність вимогам пожежної безпеки. Фахівці перевірили шляхи евакуації, стан систем оповіщення та пожежогасіння, відповідність електричних мереж правилам експлуатації. Звукові датчики, які от знаходяться на стіні, і світові датчики, які оповіщають, куди ближайше знаходитися, куди евакуюватися. Помимо цього, змонтована система оповіщення і система пожаротушення. Тобто, от ви бачите спринклерні датчики, опломбовані, які в випадку виникнення пожежі роблять водяну завісу і производять автоматичне пожаротушення зони горіння. На Глухівщині у селищі Есмань відбувся День цивільного захисту. Школярі знайомились з основними вимогами безпеки життєдіяльності. Та разом зі своїми вчителями відпрацьовували дії на випадок виникнення надзвичайних подій на території навчального закладу. У практичній частині Дня цивільного захисту педагоги відпрацювали евакуацію дітей зі школи. Персонал приступив до гасіння загоряння вогнегасниками, а сандружина навчального закладу надала допомогу умовному постраждалому. У цей час на місце прибули рятувальники, які ліквідували навчальну надзвичайну подію та продемонстрували у дії техніку, що знаходиться у них на озброєнні. Після цього працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій ознайомили присутніх зі своїм одягом та спорядженням, які дозволяють проводити їм роботи у задимленій зоні. Ці апарати передбачені спеціально для того, щоб проводити роботу гасіння пожеж в задимленому середовищі, а також рятування людей. Звідки люди самі вийти просто не можуть. Свою розповідь рятувальники продовжили демонстрацію у дії спецобладнання, яке використовують під час різних надзвичайних подій, зокрема при дорожніх аваріях. А за допомогою своєї пневмоподушки вогнеборці з легкістю підняли багатотонний шкільний автобус. Звичайні ситуації для того, щоб в вашому житті не було взагалі, треба в першу чергу бути уважним, слухати поради дорослих, думати те, що робите. Ну і в першу чергу добре вчитися, оскільки людина, яка знає, що її діяти, вона діє без паніки, діє рішуче, діє впевнено. Рятувальники сподіваються, що діти зроблять висновки із проведених бесід та будуть обережними у повсякденному житті. А можливо, для декого з них сьогоднішня зустріч стане вирішальною у виборі майбутньої професії. Безпека оздоровчого сезону 2018. Ці та багато інших актуальних питань обговорили на семінарі навчання керівники позаміських дитячих таборів Сумщини разом з рятувальниками та представниками інших обласних служб. У санаторії «Ровесник» зібрались директори та старші вихователі 25 позаміських таборів з усієї області для обговорення підготовки до оздоровчої кампанії, пошуку нових методів роботи та обміну досвідом. Наше управління, зазначу, є тією структурним підрозділом обласної адміністрації, яке опікується питаннями оздоровлення, координує цей напрямок. Але якщо раніше підготовча кампанія проводилася таким чином, що кожна структура за своїм напрямком готує певний план заходів, кожен заклад готується до свого відкриття, а ми лише узагальнювали інформацію. Якщо там перші там установчі якісь наради ми збирали у форматі круглого столу в обласній адміністрації, де збиралися керівники структурних підрозділів обласної адміністрації, а безпосередньо інформація необхідна і важлива до директорів таборів надходила уже у форматі виключно там якогось листування, то сьогодні в цьому році ми вирішили змінити формат цієї співпраці і безпосередньо зібрати тих людей, які є
практичними виконавцями оздоровчо-відпочинкових заходів влітку. Основна мета саме такого розміщення нашого семінару є те, що представники ту інформацію, яку почують в плані теоретичному, ту законодавчу базу, яку ми сьогодні обговорюємо, нормативні, конкретні, вони зможуть побачити її практичне застосування безпосередньо під час діяльності закладу. Зазначу, що ровесник – це єдиний в області заклад, який функціонує протягом всього року, а не лише в сезон, не лише в літній період. Тому у нас, власне, є нагода побачити. Сьогодні тут і діти от відпочивають, ми можемо побачити, як діти харчуються, як організовується процес харчування, як здійснюється процес організації протипожежної безпеки, як виконуються норми Держпродспоживслужби і таке інше. До участі у семінарі запросили і представників наглядових органів, які ознайомили присутніх з законодавчою та нормативною базою щодо забезпечення безпечного функціонування дитячих таборів. На сьогоднішній семінар ми запросили до спілкування, до відкритої розмови представників таких структурних підрозділів, як управління охорони здоров'я, управління надзвичайних ситуацій, управління департаменту освіти і науки, Держпродспоживслужба, інспекція Держпраці, лабораторний центр, тобто фактично всі ті структури, які безпосередньо задіяні і під час перевірки дитячих закладів, під час їх діяльності. Ми намагаємося сьогодні упередити і попередити далеко за заздалегідь, до початку оздоровчого сезону, ті негативні наслідки, які можуть виникати під час роботи. Наша основна мета – зробити все можливе, щоб діти, перебуваючи в закладах оздоровлення та відпочинку влітку, по-перше, відчули змістовне наповнення виховної програми, дозвілєвої програми, і, по-друге, безумовно відчували себе абсолютно захищеними і в повній безпеці. Працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проконсультували учасників семінару щодо дотримання вимог пожежної безпеки на території закладів. У ході бесіди у присутніх виникло багато запитань, на які вони отримали компетентні відповіді. Через аномально спекотну весну деякі з мешканців вже розпочали купальний сезон. Щоб люди не забували про дотримання вимог безпеки, працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять роз'яснювальну роботу на території області. У шості рятувальники вирушили до найулюбленішого місця відпочинку містян – озера Голенківка. Присутніх застерегли щодо безпечної поведінки на водоймі, а дітей про те, що купатися вони можуть лише у супроводі дорослих. Для закріплення отриманої інформації людям роздали тематичні пам'ятки. Отже, щоб запобігти нещасним випадкам на водних об'єктах, дотримуйтесь наступних вимог. Не купайтеся у незнайомих та необладнаних для цього місцях. Не запливайте занадто далеко від берега. В жодному разі не заходьте у воду в нетверезому стані та не дозволяйте робити це іншим. Пильнуйте за дітьми і попередьте їх про небезпеку водойм. Із вогнем не жартуй, життя своє цінуй. Під таким гаслом у Сумах на базі 18-ї школи відбувся міський етап Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Фестиваль – це завжди довгоочікуване свято, яке щороку навесні збирає веселих, кмітливих та обдарованих дітей. Кращі шкільні команди міста мали змогу продемонструвати свої таланти та знання з безпеки життєдіяльності. У своїх виступах в ігровій та музичній формі діти навчали глядачів поведінці в екстремальних ситуаціях та пропагували безпечний спосіб життя. Найкращу ж тему конкурсу цього року вдалося розкрити команді 23-ї школи, яка представлятиме Суми вже в наступному етапі Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.